Розділ 3. Стратегія чину Данила Галицького. Стратегія поведінки Данила Галицького щодо своїх сусідів на Заході та Сході, за свідченням достовірних джерел, упродовж років постійно змінювалася і залежала від поведінки тих же сусідів та інтересів самої Галицько-Волинської держави. Тому дуже обережно слід ставитися передовсім до упереджених як західних, так і східних джерел. Усі їхні творці були зацікавлені у викривленні фактів та приниженні українських князів і Великого Галицько-Волинського князівства. Пам'ятаймо цю незаперечну істину завжди. Пункт 1. Князь Данило під час навали Батия. На моє переконання, той факт, що Данила Романовича у листопаді-грудні 1240 року не було на теренах держави, передусім свідчить. Великий князь знав, що Батий перетинав руські землі звичайним воєнним походом на угрів і під час тої кампанії не збирався захоплювати його державу. Тільки цей факт, не принижуючи честі Галицько-Волинського престолу, може пояснити поведінку князів Данила і Василька. Слід пам'ятати, що князь Василько під час навали війська хана Батия теж не піднімав свого меча проти татар. А розмова про те, що Данило Галицький поїхав до угорського короля Белли IV, ще не знаючи про наближення татарських військ до Києва, є несерйозною. Сподіваюся, ми пам'ятаємо, що Київ у 1240 році належав до Великого Галицько-Волинського князівства і під час штурму його захищав тисяцький князя Данила Дмитро. Не буду подавати відомі цитати з літопису, тому поведінка, обрана князями Данилом Галицьким і Васильком Волинським під час проходу війська хана Батия через Русь, Україну, була найбільш доцільною. Не маючи змоги протистояти 100-тисячній армаді татар, вони чинили воєнний опір тільки в місцях, придатних до оборони. Згадаймо оборону Києва та знамениту Тухлю Івана Франка за його Захаром Беркутом. Між іншим, наш великий письменник у згаданій історичній повісті досить чітко зазначив, що татари просили дозволу на прохід через Тухлю на Карпатські перевали. Це вже Москва, принижуючи Україну, привчила нас до думки про однаковий статус Русі, України та Московії перед Золотою Ордою. В українській історичній літературі не існує аналізу воєнного походу хана Батия через північні терени України до Центральної Європи. Маємо тільки московські беліни про ті страшні татаро-монгольські часи. Цього питання за царських та більшовицьких часів Російської імперії українцям не дозволяли належно розглядати. Скажімо більше, забороняли. Бо навіть часткове висвітлення його завдавало руйнівного удару по московській офіційній історіографії. Отож наводимо скорочений запис напрямку руху війська хана Батия за літописом руським. Ординці просувалися фронтом смугою завширшки 100-150 кілометрів. Слухаємо літопис. А коли Батий узяв город Київ 6 грудня 1240 року, і почув він про Данила, що той в Уграх є, то рушив сам до города Володимира, Волинська область. І прийшов він до города Колодяжна, південь сучасної Житомирської області, і поставив 12 пороків. І прийшов він до Каменця та Ізяславля, і взяв їх. Згадка про Кам'янець – московська вставка до літопису руського тому, що за тими ж московськими
Джерелами місто Кам'янець засноване тільки у 14 столітті. Ізяслав – північ сучасної Хмельницької області. А коли побачив, що Крем'янець і город Данилів неможливо взяти, то відійшов од них. І прийшов він до Володимира, і взяв його списом. З історичних документів відомо, що після Володимира військо хана Батия розділилося на дві частини. Менша його частина через Берестя пішла на Польщу сучасну та Німеччину, а більша частина на чолі з ханом Батиєм через Карпатські перевали рушила до Угорщини. Літопис так і зазначив. Отож Батий послухав ради Дмитрової, Київський Тисяцький князя Данила Галицького, пішов в Угри. Звернімо увагу також на таку фразу галицького літописця. І прийшов він, Батий, до Володимира, і взяв його списом, і вибив його без пощади. Так само і город Галич, і інших городів багато, що їм нема числа. Маємо справу із відвертою московською фальшивкою. Літописець князя Данила так писати про свою батьківщину не міг. Він зобов'язаний був знати назву кожного княжого міста. Навіть ми, жителі України 21 століття, знаємо кожне місто від Києва до Галича тих часів. А головне, що той же галицький літописець, описуючи повернення Данила Романовича з Угрів, вказуючи міста, які відвідував князь, нагадував нам, чи були вони зруйновані військом Батия чи ні. Так от, спалених і зруйнованих городів було значно менше, ніж уцілілих, що є ще одним доказом московської фальшивки про зруйновані українські міста, що їм нема числа. За моїми підрахунками, у літописі руському військо хана Батия від Києва до кордону західного Великого Галицько-Волинського князівства зруйнувало 7 міст, у той час, як незруйнованих у літописі вказано 25. Ось вона страшна таємниця російської історіографії. Хан Батий у 1240-41 роках не завойовував землі Русі, Галицько-Волинського князівства, до якої входив Київ. Подамо назву кожного зруйнованого та незруйнованого міста Русі України за літописом руським, згаданого із 1240 до 1250 року. Зруйновані ханом Батиєм міста Русі. Перше – Київ, друге – Колодяжин, Кам'янець, Ізяслав, Галич, Володимир, Берестя. Не зруйновані ханом Батиєм міста Русі. Крем'янець, Данилів, Синєводсько, Дорогичин, Холм, Володава, Бакота, Перемишль, Коломия, Вотнин, Луцьк, Деревич, Губин, Кобут, Кудин, Городець, Божський, Дядьків, Печера Домажирова, Щекотів, Каліус, Андріїв, Пересопниця, Пінськ, Мельниця. Зазначимо також. Перше. Якщо хан Батий зустрічав на теренах Русі України добре укріплене місто, він, аби не витрачати зайвих зусиль, обходив і полишав його. У літописі руському згадується 2 таких міста – Крем'янець і Данилів, що є 100% ознакою звичайного воєнного походу, а не завоювання. Друге. Під час проходу через Русь Україну хан Батий у жодному із захоплених міст не залишив найменшого окупаційного гарнізону. Навіть у столицях земель, князівств,
Києві, Володимирі, Галичі, що є теж 100% ознакою воєнного походу. Ось такі факти відкриваються перед дослідниками, коли вони перестають кричати «московського одобрямса». Тому цілком зрозуміло, що знаючи головне стратегічне завдання воєнного походу хана Батия, Данило Галицький і Василько Волинський не хотіли застосовувати фронтальне протистояння, не маючи достатніх сил перемогти ворога. Тактика ж опору містами давала змогу основній сільській масі українського населення покинути зону фронтального руху татарського війська та відійти на північ, південь, захід. Погром хана Батия майже не зачепив Поділля, Полісся та більшої частини Галичини. Що цікаво, в добільшовицькі часи думки про звичайний воєнний похід татар через терени Русі на захід дотримувалося багато українських істориків. Так, історик Київського університету Микола Молчановський писав у 1885 році. Думка про спустошення Поділля під час першого походу Батия на захід основана на простому непорозумінні і малому знайомстві з місцевими назвами на Волині. Татари могли у своєму першому стрімкому наступі пройти, хоча з перешкодами, Київську, Волинську, Галицьку землі, могли нашвидкоруч пограбувати землі, зруйнувати укріплення багатьох міст. Але вони все ж таки відчули, що становище їхнє нетривке, що їм неможливо раптово закріпитись у захопленому тимчасовому краї. Молчановський, як і літопис руський, досить чітко зафіксував стрімкий наступ війська хана Батия через Київську, Волинську та Галицькі землі. І, як бачимо, мова йде не про завоювання тих земель, а саме про стрімкий перехід через них. Надзвичайно цікаві факти, з яких російські, як і українські історики ніколи не робили висновків. Вони на них не звертали уваги. Шкода. Знаючи тодішні закони держави Чингісидів, так звану Ясу Чингісхана, Данило Галицький та Василько Волинський ще з першого дня руху війська хана Батия на Київ обрали найбільш оптимальну лінію особистої поведінки. Яса Чингісхана, збірник законів, вимагала смерті кожної людини, яка піднімала зброю на татар, чинила воєнний опір чи просто тікала від них. Тому в літописі руському йде мова про відсутність у державі під час руху татар по Русі Данила і Василька. Хочу звернути увагу читачів на надзвичайно цікавий і незаперечний факт історичних подій 1235-38 років, який багато про що свідчить. У 1235 році на гроші угорського тоді ще принца Бели IV до старої батьківщини Башкирії направили групу 4 осіб католицьких священиків на чолі з Юліаном. Перший раз священики-ченці йшли до Башкирії з Пешта через Болгарію, Константинополь, Тамань та Прикаспійські степи, а вже назад рухалися через міста Булгар, Суздаль, Рязань, Чернігів, Київ, Галич, Пешт, Рим. Що, безумовно, свідчить про факти, на які ми не звертаємо уваги. Ось кілька з них. Перше. Монах Юліан у своїй розповіді про ті землі згадав усі народи, які жили між башкирами та київськими русами. Там жили болгари, мордва, мерія, ведін, весь тощо. За свідченням Юліана, башкири та болгари у 1235 році мали свої державні об'єднання та своїх правителів. Мордовани, миряни і весь теж мали своїх 2 князів, правителів.
але на тих землях у 1235-38 роках не було жодного великороса. Друге. Ще цікавіша розповідь монаха Юліана про захоплення земель володінь отих мордованських князів у 1237-38 роках. Виявляється, ніякого спротиву ті князі та їх підлеглі мордовани, Мерове та Ведін не чинили. Один князь із своїм оточенням втік до лісу, а другий зі своїми наближеними здався на милість хана Батия. Все. Ніякої боротьби, ніякого спротиву в 1237 році. Третє. І найцікавіше. Навідавшись двічі до своєї прабатьківщини Баскардії та побувавши тричі у Києві та Галичі у 1236-38 роках, монах Юліан жодним словом не згадав про похід мордованського князя у ті роки до Києва. А після 1238 року, за свідченням того ж таки монаха Юліана, у Рязані, Суздалі та інших мордованських містах уже сиділи татари хана Батия. Чи не тому Російська імперія досі не переклала та не опублікувала знамениту працю угорського професора Ласло Бендефі 1936 року видання, де наводиться повне дослідження походів монаха Юліана? Думаю, жоден історик не звинуватить угорського монаха Юліана у неправдивій подачі матеріалу та тлумаченні подій. Може виникнути запитання, навіщо автор навів цього давнього свідка подій української історії? Відповідь очевидна. Мені хотілося, щоби у читачів не виникало щонайменшого сумніву у потрактуванні автором поведінки та вчинків руських князів Данила і Василька напередодні Батиєвої навали. Певно, зустрічаючись не один раз особисто з монахом Юліаном у 1236-38 роках, князі Данило та Василько зрозуміли, як треба себе вести із ханом Батиєм і його оточенням. Правильно обравши стратегічну лінію опору татарам та особистої поведінки, великий галицько-волинський князь Данило зумів врятувати переважну більшість свого народу від смерті і татарського поневолення та зберіг самостійність і незалежність своєї держави на довгі роки. Ще раз чітко та незаперечно стверджуємо, у 1240-41 роках татарська армада хана Батия не завойовувала земель Русі, Галицько-Волинського князівства, а проходила їх воєнним походом. Пункт 2. Стратегія поведінки та вчинків Великого князя Данила Галицького у 1240-50 роках за літописом руським. В черговий раз звертаємо увагу читачів на той факт, що літопис руський доволі чітко зафіксував поїздку Великого князя Данила Галицького до ставки хана Батия тільки в кінці 1250 року. І хоча українські історики вже давно дотримуються пізнішої московської версії, що така поїздка відбулася 1246 року, одночасно з так званим Олександром Невським, та то звичайний московський доважок брехні. Так званий Олександр Невський 1230-32 року народження з 1238 року сидів заручником при дворі хана Батия. Між іншим, про те, що так званому Олександру Невському 1237 було тільки 5-6 літ, засвідчила російська імператриця Катерина II в особистому листі до одного з французьких просвітителів, розкриваючи тему «Размышления о проекте истории России XVIII века, написанная собственноручно и сохранившаяся в черновом подлиннике» в 1785 году. Зазначимо, що особистий лист Катерини II
завірений підписом міністра церковних діл і народного просвіщення Російської імперії князем Олександром Голіциним. Послухаємо російський державний документ. Рукопись состоит из 17 листов. Внизу лицевой стороны последнего листа находится следующая подпись. Прочитав эту рукопись, я удостоверяю, что она принадлежит руке Ее Величества императрицы Екатерины II. Министр церковных дел и народного просвещения Российской империи князь Александр Голицын. Я удостоверяю точность и подлинность подписи князя Голіцина, граф деля Фероне. Перепрошую шановних читачів за відхилення від основної теми. У кого є бажання дізнатися більше про московське фальшування російської та української історії, раджу звернутися до праць автора «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська». Вважаю, що в цьому питанні про вік так званого Олександра Невського Катерині II цілком можемо довіряти. 1785 року, коли Катерина II писала цього листа французькою мовою, ще не стояло питання вигаданих Невської та Чудської битв. Апетит російських монархів на доважкі брехні з'являвся під час самого процесу фальсифікації історії. Як бачимо, прототипу Данила Галицького в російській історії в образі Олександра Невського не існувало. Повернувшись на рідну землю з угрів, як писав літопис руський, Данило Романович наразився на протидію своїй владі Галицького боярства та відвертий колабораціонізм болохівських князів. Звичайно, миритися зі смутою у державі у такий відповідальний час Великий князь не міг і жорсткою рукою навів лад у краї. Так трактує літопис. Послухаємо історика Київського університету Молчановського про визначення території Болохівської землі у складі Великого Галицько-Волинського князівства. На думку пана Дашкевича, автора літопису Литви і хроніки Руської, Вільно, 1827 рік. Болохівська земля займала приблизно південну частину сьогоднішнього Новоград-Волинського повіту, східну частину Староконстянтинівського і Проскурівського, весь Летичівський повіт та, можливо, південно-західну частину Житомирського і західну частину Бердичівського повітів. А ось як вчинив Великий князь Данило Галицький з болохівськими князями-заколотниками, що продалися хану Батию. Данило ж, почувши про прихід Ростислава з князями болохівськими на Бакоту, Поділля, відразу кинувся на них. Городи їх вогневі віддав і вали їх розкопав. Данило тим часом, узявши здобич велику, вернувся, а взяв він такі городи їх: Деревич, Губин і Кобут, Кудин, Городець, Божський, Дядьків. Звідти ж він, Данило, пішов назад, пограбувавши землю болохівську і попаливши, бо заставили їх, болохівських князів, татари, щоб вони їм орали та сіяли пшеницю і проса. Данило ж на них тим більшу ворожнечу держав, що вони от татар велике сподівання мали. Як бачимо, господарями Галичини, Волині, Київщини, Полісся та Пониззя ще до кінця 1241 року знову стали Данило Галицький з братом Васильком, бо під час упокорення Болохівщини Василько князь зостався стерегти землі свої од Литви. Поза сумнівом, 1241 року Болохівська земля знову була підпорядкована Великому князю Данилові Галицькому.
Поновив він свою владу і на Пониззі та поступово приборкав галицьких бояр. Ось як про ті далекі події розповів київський історик Молчановський. До певної пори володарем цієї сторони, Пониззя, вважав себе Данило, і до 1255 року татари тут не мали ніякої сили. Відчувши під собою надійну опору, Данило залишає старе гніздо боярства Галич і переселяється в Холм. Тоді, коли його син сідає в заново збудованому Львові. Становище Данила щодо татар на деякий час порівняно незалежне. Треба визнавати таке становище Данила з 1241 до 1250 року, без жодного сумніву. Літопис руський за ці 10 літ згадує про татар лише один раз – 1243 року. Ось такими словами. А коли Данило перебував у Холмі, прибіг до нього половчин його на ім'я Актай, кажучи: «Батий уже вернувся з Угрів і одрядив на тебе 2 богатирів – Монмана та Балая, щоб знайти тебе». Данило тоді, заперши Холм, поїхав у Володимир до брата свого Василька і взяв із собою Курила митрополита. А татари пустошили до города Володави і по озерах, і вернулися, багато лиха натворивши. Більше про татар літопис руський не пише жодного слова. Ще один рік позначено так. У рік 1244 не було нічого. Точно такими ж словами позначено 1242. А то рік так званої Невської битви. Ми уже досліджували це питання у першій книзі «Україна-Русь». Зазначимо додатково. Під час події, що трапилося 1243 року, Великий князь Данило Галицький пішов назустріч татарським богатирям Монману та Балаю із Холма до Володимира. Але за літописом татарські богатирі, хоча просунулися значно далі за Володимир до озера Світязь, князя Данила не знайшли і вернулися. За законами Золотої Орди, який хан Батий свято дотримувався, богатирям Монману і Балаю після повернення мусили відтяти голови, що й учинили, а про князя Данила забули на довгих 7 років. Зупинімось, щось не в'яжеться у нашій розповіді. Хоча за літописом руським і законами Золотої Орди все цілком правильно тільки тому, що до літопису руського московитами закинуто звичайний доважок брехні. Нібито згадане чинив особисто хан Батий. А насправді це справа рук улусного хана Бувала, Мовала, звичайно, з дозволу Батия. На нашу думку, так улусний хан Бувал, Мовал, відреагував на скаргу вцілілих болохівських князів, які йому поскаржилися. За літописом руським із 1241 до 1250 року володіння Великого Галицько-Волинського князівства не пов'язані з Золотою Ордою та ханом Батиєм. Отож, вірно обравши стратегічну лінію опору татарам хана Батия, Данило Галицький зумів зберегти незалежність своєї країни. А діючи рішуче та жорстоко проти внутрішніх ворогів, князь спромігся ще на ранній стадії винищити вогнем і мечем заколотників. Важливо зрозуміти, що внутрішній безлад завжди впливав на державу більш руйнівно, ніж зовнішні загрози. Але головне, що зробив великий Галицько-Волинський князь Данило у ті важкі для України роки, це зупинив агресію католицького Заходу на землі Русі. Нам слід пам'ятати, ще 1214 року в місті Спіш,
під тиском папи Інокентія III угорський король Андрій II та польський король Лешко Білий ухвалили рішення про відторгнення від Великого Галицько-Волинського князівства та приєднання до Польщі Перемишльського і Берестейського удільних князівств, а до Угорщини – Галичини. Одночасно папа наполягав на окатоличенні всієї Галицько-Волинської землі або хоча б про унію, тобто входження під його папський патронат. Хоча сучасні українські історики, намагаючись зберегти добрі стосунки з католицькою церквою, повністю замовчують те головне стратегічне питання, зводячи всі українські чвари до нерозумного галицького боярства. Цілком зрозуміло, що саме зовнішній релігійний тиск призводив до внутрішнього протистояння. Тому Великий князь Данило Романович був змушений постійно чинити спротив різним зазіханням як на свою особисту владу, так і на територію своєї держави. Головна битва між об'єднаним військом Данила Галицького і Василька Волинського з одного боку та військом поляків, угорців, Галицької боярської опозиції та тевтонських найманців з другого боку відбулася 17 серпня 1249 року під містом Ярославом на річці Сян. Літопис Руський подає цю битву під 1249 роком, що є надзвичайно цікавим і достовірним фактом. Проте поговоримо нижче, а про саму битву в 3-му томі книги, коли вестимо річ про славетні звитяги українського народу. Отож, чому дата битви 1249 рік є більш достовірною за 1245? Справа в тому, що звістка про битву і перемогу князя Данила над поляками та угорцями могла досягти ставки хана Батия не раніше, ніж за 2 місяці, тобто 15-17 жовтня. Якщо повідомлення про звитягу і посол хана до князя Данила Галицького рухалися зі швидкістю руху плано Карпіні від Києва до ставки Батия із 4 лютого 1246 до 6 квітня 1246, то посол міг потрапити до князя Данила тільки у грудні місяці. Звідсіля Данило Галицький не міг добиратися з Києва до Переяслава човном, як про це говорить літопис Руський. Щось тут не сходиться. Такий маємо розклад, якщо битва відбулася 1245 року. Та якщо битва сталася 17 серпня 1249 року, все гармонійно збігається. А поїздка Данила Галицького до хана Батия взимку 1250 року, згідно із літописом Руським, є цілком мотивованою і переконливою. Не забуваймо про більш ніж 10-літню працю добре відомої Катерининської комісії по составлению записок о древней історії преимущественно Росії. Окрім східного вектора, був ще і західний, а він теж пов'язаний з датою битви 17 серпня 1249 року. У 1250 році угорський король Бела пропонує віддати заміж свою доньку Констанцію за сина Данила Галицького Лева. У 1252 році, за літописом Руським, король угорський Белла просить у Данила допомоги проти німців. У 1253 році папа римський Інокентій вперше пропонує князю Данилу своє благословення, вінець і сан королівський. У 1255 році прислав папа послів достойних, що принесли Данилові вінець і скіпетр, і корону, які означають королівський сан.
Така поведінка угорського короля і папи Римського була спричинена перемогою князя Данила Галицького під Ярославом. Нічого подібного ми не бачили після 1245 року. Варто розуміти, що всі наведені літописні події взаємопов'язані між собою. Є ще один надзвичайно цікавий доказ битви 1249 року. Папа Римський впродовж 1245-48 років вів постійні перемовини з великим руським князем Данилом про надання йому королівського титула. Послухаємо. Одночасно розпочались перемовини з папським першопрестолом Данила Галицького через посольство Плано Карпіні 1246-47 роки, ігумена Григорія 1247, листування, яке раптом призупинилося у 1249-52 роках. Призупинити листування папського престолу з князем Данилом могла зумовити тільки дуже поважна причина, якою і був розгром князями Данилом та Васильком 17 серпня 1249 року навали католицьких королів на Україну з благословення папи. Маємо на увазі, що католики-хрестоносці 1204 року під час Четвертого Христового походу, ініціатором якого був папа Інокентій III, взяли штурмом Константинополь. Тоді православна Візантійська імперія зникла з карт до 1261 року, поділена поміж Венецією, Генуєю, французами. На її місці заклали віронетерпиму Латинську імперію. А папа Римський ще напередодні того Христового походу 28 травня 1200 року проголосив, що було сприйнято католицьким світом як головний постулат папської влади. Лише по рукоположенні вищого первосвященника імператор отримує кінцеве затвердження в своєму сані, від папи виходить його благословення і вінчання, і покладення на нього знаків імператорської влади. Тому і чинився шалений тиск папи та католицького світу на князя Данила. Багато сучасних українських істориків, бажаючи всім сподобатися, зводять усі протистояння Данила Галицького і Василька Волинського з угорським та польським королями до вирішення внутрішньоукраїнських чвар, що є цілком хибним поглядом. Та цілком правильний висновок зробили сучасні українські науковці із найяскравішої перемоги руських князів Данила і Василька над угорцями та поляками під Ярославом 17 серпня 1249 року. Генеральна битва відбулася біля обложеного Ярослава 17 серпня 1245 року. Вона була однією з найбільших в історії Русі 13 століття і підвела переможну риску під багатолітньою боротьбою Романовичів за відновлення Галицько-Волинського князівства. Данило заманив угрів у мішок, а далі зайшов їм у тил з добірною дружиною. Січа була запеклою. Битва велася з уграми, але в тексті немає жодного слова про зовнішні чинники. Отака мішанина в наших головах. Добре уже те, що Ярославську битву визнали однією з найбільших в історії Русі 13 століття, хоча і подають під 1245 роком. Підсумуємо матеріал за 1241-50 роки. Не забудемо прив'язувати його до накинутих Москвою хронологічних дат. Зрозуміло, навіщо московити нав'язали українцям свою хронологію. Перше. Після проходу через Русь війська хана Батия, перше, що вчинив Данило Галицький, повернувшись у свої землі, це приборкав внутрішніх заколотників, болохівських князів,
галицьких бояр тощо. Друге. У 1241-50 роках Данило Галицький та його держава відчули зовнішній тиск католицького Риму. Папський престол очолював усі потуги на православну церкву та православні країни у ті роки. Саме Папський престол організував та кинув проти балтійських народів, білорусів та українців свої ударні сили – Тевтонський та Лівонський ордени. Третє. Велика шана Данилові Галицькому, що перший відчув загрозу і зупинив її 17 серпня 1249 року на річці Сян під Ярославом. Зупинив на 100 років.